Привіт, друже! А що це за час? Правильно, час дайджесту ігрових новин. Найцікавіше за останні декілька днів – далі у випуску. NVIDIA відкрила доступ до RTX Voice для старших відеокарт власного виробництва. Тепер всі, у кого відеокарти не старше 2012 року та серії GTX 600, зможуть скористатись даною функцією. Для цього потрібно буде завантажити драйвер не старіше версії 410.18, а також встановити програму. На старіших відеокартах буде помітне зниження фреймрейту у іграх, адже функція RTX Voice споживає чимало ресурсів. Нагадаємо, що RTX Voice – це технологія шумопоглинання, розроблена компанією NVIDIA, яку можна використовувати при прямих трансляціях, запису звуків через мікрофон або ж просто спілкуванню з друзями у Voice-чаті. Організатори E3 повідомили, що виставка цього року таки відбудеться. Вона проходитиме в онлайн-форматі з 12 до 15 червня. Серед учасників такі компанії, як Nintendo, Microsoft, Capcom, Ubisoft, Take-Two, Warner Bros., Koch Media і, що на подив, Konami. Раніше повідомлялося, що вони планують анонсувати нову гру в всесвіті Silent Hill цього літа. Серед тих, хто вирішив прогуляти виставку цього року, можна відмітити Sony, EA, Bandai Namco, Square Enix та Activision Blizzard. Хоч нам і відомий список компаній, які на даний момент заявили про свою участь у виставці, він поки що може бути не кінцевим, адже подача заявок продовжується. На даний момент організатори обіцяють безкоштовну цифрову подію, і ніяких інших деталей поки не відомо. Гравці Call of Duty Warzone почали помічати у грі ядерні ракети, які падають на землю та провалюються крізь текстури замість того, аби вибухати. Очевидно, що це баг. У минулому випуску ми згадували про те, що на гру чекає внутрішньоігрова подія, яка ознаменує перехід в наступний сезон. Зараз стало відомо, що це буде бомбардування Верданську ядерними боєголовками через нашестя зомбі. Місто зрівняють землею, а нас очікуватиме наступний сезон з оновленою картою в стилі холодної війни. ЗМІ та інсайдери говорили про дане оновлення вже декілька місяців, проте Activision мовчить і нічого не підтверджує. Промислові рішення компанії Kingston у вигляді вбудованої пам'яті з'являться у платах NXP Semiconductors, які в свою чергу розміщені у незліченій кількості різноманітної техніки. Таким чином, Kingston з'явиться фактично і в домашній техніці, і в мобільних пристроях. Компанія Kingston, яка відома не лише модулями оперативної пам'яті, а й різноманітною ігровою периферією, оголосила про початок співпраці з NXP Semiconductors при виробництві їх нових процесорів AMX8M+. Компанія NXP – провідний виробник мікропроцесорів, за допомогою яких створюються інфраструктурні рішення з використанням інтелектуальних технологій. Окрім того, це одна з найбільших компаній-виробників складної мікроелектроніки у світі. Дякую тобі, друже, за перегляд. Якщо тобі сподобався випуск, ти знаєш, де натиснути вподобайку. А також пиши в коментарі, що думаєш про сьогоднішні новини. Давай поспілкуємось. Дайджест ігрових новин виходить за підтримки патронів з Патреону, до яких цього тижня долучились Денис Мальований, Волдем Дубовський та Валі Чело. Дякую вам за підтримку. А також дякую всім, хто підтримує нас поширенням та рекомендацією. А ми почуємось з вами у наступному випуску. Бувайте!